Thank you.
Я нагадаю, що це рішення міської ради, а не КМДА, про підвищити ліміт швидкості. Чому це не можна робити? Тому що є перелік партнерів від експертів. Один із них – це, власне, суміщений рух з велосипедом. Якщо відсутня велосипедна структура, ми рухаємо дорогою і підвищуємо швидкості. Що ми спостерігаємо на нашій вулиці? Друга вимога. Транспорту. Ці маршрути мали бути побудовані вже в цьому 2020 році. А реально ж ми маємо лише один проєкт, який досі не забудований. Триває проєктування навіть другого. Оприходний проєкт маршруту вже відбувається реконструкція, але незважаючи на всі запити громадськості, Київ Автодор не дає доступ проєкту. Ми досі не знаємо, що там буде відбуватися. І так знаємо, що деякі місця будуть мати деякі діяльні, бо реконструктура фронту буде відбути. Просто тому, що комусь так захотілося. Ми не розуміємо, чому, ми хочемо дізнатися, що відбувається на цих вулицях, які робляться прямо зараз. Наступною вимогою є зробити виділення велосмуги на Патона постійними. Ми знаємо, що зараз є на Патона обмежений рух для автомобілістів, тому що міст перебуває в аварійному стані, і тому там обмеження для того, щоб зменшити на нього навантаження. Нещодавно активісти планували акцію для того, щоб відкрити ці смуги для велосипедистів, зняти частину відбійника. І КМДА швидко відреагувала в цьому випадку і зробила це самостійно. Вони вночі зняли дійсно ці відбійники. Ми хочемо, щоб на Батоні були постійні велосмуги, це перший київський мост, який з'єднує лівий і правий берег, і по якому буде постійний безпечний рух для велосипедистів. Ми можемо бачити, що зараз на якихось критичних наслідків для руху немає, при тому, що ці смуги на якийсь час закриті і будуть закриті ще поки принаймні. До 1 липня ми вимагаємо по прийомі, що нам буде відбуватися, що буде якийсь на проєкті.
Можна зробити це, що ви побачите, що дуже багато антитер,
Проблема не буде називатися. Проблема не вирішується тим, що ви
село, а люди жили на дорозі. І не лише велосипедисти, а дуже багато людей їде не просто через те, що народ не включає повороті, коли їде. Просто через те, що народ ганяє просто на швидкості вітру по проспекту Перемоги, по Хрещатику, скільки може бути вся безкарна, безвідповідальність, ми не знаємо. Але ми знаємо, що нам це набридло. І ми віримо, що це набридло дуже багатьом людям. Тому вас просимо, ми тут, ми тут. Вийдіть до нас, будь ласка, і сидіть там, бо ми не дайте йому мікрофон, не слышь! Пацани, дівчонки, мене звуть Валентин Десятник, мені 36, я археолог з Києво-Могилянської академії. Мене 12 років проєктного менеджменту на багатомільйонному глобальному бізнесі і 6 років в громадському секторі. Я кандидат в мери йобаного Києва. О, він зробив, а вони кладуть наше майбутнє. Вони нас вбивали. Годі, досить мовчати. Досить писати. Годі нас вбивати. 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 Годі нас вбивати! Годі нас вбивати! Годі нас вбивати!
Годі нас вбивати! Every life matters! Bike matters! Палець – це Україна! Крим – це Україна! Захвата – Україна! Личко – пів собор! Ти поймем значко и стать боксером, я Кличко. Сидимы, чтобы не иметь в кусах и что-то там у волосах. Вот здесь вышло, что вы льете, да. Наступником наступного мера Києва буде велосипед. Запомніть цей спорт. Ми виженемо нахуй всі комунальні державні контори, стенки міста. Робимо його, пісяки. Роль Сороса виконуватиме мерія. Динамо Київ стане народною командою. Ні, ну ти вже перегнув. Слово про нас. Ну, параносик, все. Да, все. А то они...
Друзі, дуже дякуємо за вашу допомогу, підтримку. І ми зараз вивчаємо дорогу на відео. Шановні друзі, я б ще хотів, я просто учасник акції, я не організатор, але я водій і я велосипедист, я громадянин. Ці три речі, ну, я вважаю, що можна бути і велосипедистом, і водієм, але кожен, крім цього, зобов'язаний залишатися громадянином. І якщо немає інших людей, яким не все одно, що відбувається на наших дорогах, у нашому місті, у нашому житті, то ну, давайте хоча б ми спробуємо зрушити цю якусь купу гівна, яка знаходиться за нами, мусимо їх хоча б щось робити, ще треба обов'язково буде з'їздити до одного чорта на Богомольця. Я закликаю, просіть своїх знайомих, просіть друзів, бо нас дуже мало сьогодні. Чим менше нас буде, тим менше нас будуть слухати. Не треба їм все прощати, треба збиратися більше і частіше. І не просто збиратися, а розглядати якісь інші більш дієві варіанти. Дуже дякую, чекаємо. Круто сказано. Друзі, байдужість є той вірус, який вбиває нас найбільше. Тому ми показуємо, що ми можемо протидіяти будь-яким заразом. Ми дуже круті. Дякую вам.